А в аварії на Львівщині загинула одна людина, 10 постраждали. Пригода сталася пізно ввечері в містечку Городок. Зіткнулося два автомобілі, водій одного з них помер. Поранених із різними травмами забрали до місцевої лікарні. 5 медики вже відпустили додому, розповіли новинам на Першому в обласній поліції. Водій автомобіля «Opel», 51-річний житель Івано-Франківської області, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес». На місці події загинув пасажир автомобіля «Мерседес». Також було госпіталізовано ще 4 осіб, в тому числі 9-місячного хлопчика.